Володимир Винниченко, Федько Халамидник. Наставала весна. Сніг зробився жовтий і брудний, а лід на річці такий, як намочений сахар. Потім почали текти річечки по вулицях і стала парувати земля на сонечку. Раз під вечір Стьопка, Грицик, Спірка та інші хлопці пускали кораблики по вулиці. В цей час вийшов Толя на ґанок і дивився на них. Він сам не пускав, бо йому строго заборонено було гратись з вуличними хлопцями. Але стояти на ґанку можна було. Раптом звідкись прийшов Федько. Кожушок його був весь мокрий, чобітки аж порижіли від води, шапка в болоті. Але він весь сяяв і махав величезною палицею, яка була вдвоє більше за нього. «Хлопці, а де я був?» – закричав він ще здалеку. Всі кинули кораблики й підбігли до нього. «А де? А де?» Федько ловко заткнув палицю в купу мокрого снігу, зняв шапку і витер піт. «Ху! От так наморився, братця! Ну, так і робота була!» «Та де ж ти був? Яка робота?» «На річці був. Там таке! Крига йде страшенна! Базарний місток знесло к бісу! Он як! Ми ловили дошки! Я такого дуба витягнув, що ой-ой-ой!» Хлопцям аж дух захопило. А вони й не знали. «Та брешеш, правда!» «Піди подивись! Сидять тут, кораблики пускають! Я завтра у школу не піду. Зранку на річку збираюсь!» «Як у школу не підеш? А батько?» «От штука! Візьму та й не піду!» «Здоров, Только!» Толя чув усю розмову, і йому страшенно кортіло розпитатись, як там на річці крига йде. Але він терпіть не міг. Як йому цей Федько говорив Толька, наче він йому товариш. Толя одвернувся і нічого не сказав, немов не чув Федька. Але так було цікаво послухати, як крига йде на річці, що він зараз же повернувся і знову сказав. «Здоров! Ти був на річці?» «Був!» «Здорово йде! Біжи подивись, як мама пустить!» Посміхнувся Федько і одвернувся від Толі. Толя почервонів. Як він сміє насміхатись? Мурля погане! Як пожаліється татові, йому зададуть. А Федько розказував тим часом далі. «Вся річка йде, страшенно так суне та тріщить, а народу на березі повно. Один хлопець хотів поїхати на кризі та злякався, а я завтра поїду». Толя хотів іти додому, але, зачувши ці слова, навіть зійшов униз до хлопців. Хлопці теж були вражені. От скажений цей Федько. Там десь дивитись страшно, а він полізе туди. «Та на саму кригу полізеш? А то ж куди? От і палиця вже є!» — показав Федько на застромлену палицю. «Весело на кригах! Я бачив, як торік їздив Антошка. Та я тоді не достав палиці. Гайда завтра разом, га?» Спірка і Стьопка почухались. «У школу треба!» «В школу! Один день пропустимо, от біда велика!» Толі страшно було слухати такі розмови, але він не мав сили одійти. Хлопці почухались і таки рішили йти завтра до річки. Умовились, що всі троє зійдуться на цьому самому місці рівно о 8 годині. Коли Федько прийшов на другий день,
на призначений пункт, він застав там Спірку, Стьопку і Толю. Толя був увесь закутаний у шарфики, з-за яких визирав тільки кінчик носа та оченята. Оченята йому були якісь чудні, не те винуваті, не то злякані. Федько Толі здивувався. «А ти чого? Може, теж з нами?» Толя трошки почервонів і сказав. «Я тільки підійду, подивлюся, а потім піду в школу». «Іди, дивись», – згодився Федько. І почав витягати з снігу палицю. Він її сховав туди ще вчора ввечері. Палиця чудесна була. На кінці гостра, ще й з гвістком, як устромиш у кригу, не поскознеться. Книжки Федько прив'язав собі на живіт і закрив кожушком. Смішно було дивитись, що він став такий пузатий. «Наче твій тато», – сказав Спірка Толі. То була правда. Сам Толя це бачив. Але йому все ж таки досадно стало. «Тато, зовсім не тато, а папа. А потім, що ж тут такого, що у його папи більший живіт, ніж у їхніх тат? Бо його папа багатий, от і все». Толя їм нічого все ж таки не сказав. Він був хлопчик делікатний, вихований. Федько той, якби зачепили його тата, зразу б грубості почав говорити. А той битись поліз би. А Толя навіть щось сказав до Спірки, але Спірка не чув, бо вони в той час підійшли до спуску з гори. Тут уже не до балачок. Стало видно річку. Повені ще не було, але яка стала чудна річка. Вся сіра, покопирсана, ряба. На березі комашнею стоять і ходять люди. Сонце хитро виглядає з-за парового млина. Галки кудись летять довгими рядами і кричать. А як блищить кінчик хреста на Богоявленській церкві. Ух, гарно! Ану, на випередки! Раптом закричав Федько і як вихор зірвався з місця. Стьопка й Спірка заверещали й побігли за ним. Толі теж хотілось і заверещати, і побігти, і навіть фицнути так саме ногою, як зробив Стьопка. Але він того не міг зробити. Кричати на вулиці не личить благородним дітям. Бігти ж трудно, бо кожушок його такий довгий та тяжкий, а на ногах глибокі калоші, та ще на спині ранець з книжками. Толя тільки дивився, як миготіли ноги Спірки та Стьопки. Ось Стьопка загубив книжки. Зупинився, підхопив, знов фицнув і полетів за передніми. Толя нагнав їх аж коло самої річки. Зблизька річка здавалася ще чуднішою. Видно було, як помало, тяжко йшла крига. Лід тріщав, лускався, крижини лізли одна на одну. Чисто було схоже на те, як женуть великий гурт волів. Вся сіра маса худоби сунеться помалу. Але деколи один віл вилізе на другого, і тоді в тому місці починається гармидер. Вони налізають один на одного, стоять, крутяться, аж поки ті, що почали гармидер, не проштовхнуться наперед. По всьому березі стоїть народ. Хлопці живжиками просуваються поміж дорослими і без перестанку кричать дзвінкими, веселими голосами. Скільки тут школярів, які завтра скажуть учителю, що їм у цей день голова боліла, і вони не могли прийти в
клас.